Радикальная партия Олега Ляшко оказывает политическое давление на наблюдательный совет общественного телевидения. Об этом говорится в соответствующем заявлении членов НАПСовета. В нем сообщается, что парламентская фракция обратилась к НАПСовету по вопросам телевидения и радиовещания с требованием заменить своего представителя в составе совета. Хотя украинским законодательством это запрещено. Но лидер партии Олег Ляшко, невзирая на законы, настаивает на своем, в том числе и на странице в Фейсбуке. Неможливо припустити будь-який тиск на членів наглядової ради. Чому це відбувається? Справа в тому, що суспільне телерадіомовлення – це абсолютно нове явище для України. І те, що є такими прописними істинами і абеткою для політики в будь-якій країні щодо неприпустимості тиску, неприпустимості втручання в редакційну політику, в діяльність суспільного мовника, мабуть, ще українські політики не засвоїли.